Сили оборони продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулий тиждень звільнили 37 квадратних кілометрів. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, на сході тривають як наступальні, так і оборонні дії. Ворог і надалі веде наступ на лиманському, авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник намагається витіснити українські війська із займаних позицій, але отримує гідну відсіч. Заступниця міністра додала, що за минулий тиждень у результаті покращення оперативного положення та вирів. Лінії фронту звільнену площу збільшено на 9 квадратних кілометрів. Загалом звільнена площа на півдні становить уже 158,4 квадратних кілометри.